Etsy SEO 2024, книга українською, оновлена 7 березня 2024 року. Вітаю вас, друзі, з вами автор Прохорівська Світлана. Книга для тих, хто розпочинає працювати на Еці, хто тільки розпочинає розбиратися, а що це за роботи, що входить в Еці SEO, що робити на маркетплейсі, в еці магазині, в соціальних мережах, щоб ваш Еці магазин став видимим для ваших клієнтів. План роботи це 110 сторінок Описані, що робити, як робити, з прикладами, скріншотами. А також є дві, на мій погляд, головні найновіші частини в книзі, це та, яка на цьому році з'явилася ну, з лютого березня, це подарунковий режим «Гіфтмод» на «Еці». Приклади, що з цим робити, які ключові слова застосовувати. Також в прикладах виступ Etsy App, коли виступали керівники Google та Etsy SEO, приклади, що з їхніми рекомендаціями робити, як відобразити це в etsy магазині. І загалом книга про те, що робити в вашому etsy магазині та як використовувати ключові слова для того, щоб etsy магазин був видимим, як підібрати ключові слова самостійно, як розуміти ось цю пошуку. Кову роботу для себе і як її втілити в своєму еці-магазині. Друзі, з приводу оплат можна оплатити на ЕЦІ. посилання під відео напишу, щось не виходить, можна оплатити в гривні. Для цього потрібно написати мені на а, мій електронний адрес під відео напишу. Якщо вас цікавлять ЕЦІ консультації, також все буде під відео. А ще саме головне, якщо у вас є якісь запитання, будь-які запитання по ЕЦІ SEO, напишіть, будь ласка, під цим відео. А, мені майстер також написала цікаве запитання по ЕЦІ SEO, його в книзі Аціо 20. 2024, також відобразила відповідь на це запитання про нього в наступних відео. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!